відношенні є екосистеми під час весняного, літнього, осіннього періоду. Ви всі знаєте, що суха рослинність знаходиться в сухому стані, погода стійка, наприклад, суха. Люди починають прибирати власні двори, власні ділянки і починають випалювати суху рослинність. На сьогоднішній день у нас дуже багато людей, які це починають робити, вони не замислюються над дотриманням таких самих простіших правил пожежної безпеки, що потім призводить до виникнення пожеж, загорання будівель, споруд, навіть автомобілів. Якщо взяти статистику, то з початку року у нас в природних екосистемах в Полтавській області виникло 833 пожежі. На жаль, на сьогоднішній день відбувається ріст даних пожеж. Це складає 8,2%, якщо порівнювати з минулим періодом. Трошки статистики. 768 у нас випадків горіння сухої рослинності та сміття. Площа загальна більше 464 гектарів. В минулому році це було 730, також відбувається ріст. 22 лісові пожежі на площі 9,5 гектарів. В минулому році це було 23 лісових пожежі, теж відбувається відносно, якщо порівнювати з минулим роком, те саме. 36 пожеж в сільхозугіддях на площі близько 32 гектари. Це у нас на сьогоднішній день збільшення в 2 з лишнім рази, якщо порівнювати з минулим роком. В минулому році у нас було лише 16 пожеж. 7 торфяних пожеж на площі 7 гектарів. В минулому році це була 1 пожежа. Як ви бачите, в цьому році у нас збільшилась кількість таких пожеж. Якщо брати причини, через які виникли ці пожежі, це основні причини – це необережне поводження з вогнем при спалюванні сухої рослинності. У нас таких 724 випадки. Самозаймання речовин та матеріалів – 24 випадки. Підпали – 15 випадків. Коротке замкнення лінії електропередач – 20 випадків. І навіть є такі випадки, як фокусування сонячних променів. У нас таких 28 випадків було. Наслідки від виникнення пожеж дуже величезні і збитки дуже величезні. Але ж я хочу зупинитися на тому, що в цьому році, в березні, у нас є 2 випадки загибелі людей під час спалювання сухої рослинності. Це Полтавська територіальна громада і Оржицька територіальна громада. Це жінка і чоловік. Вони літні, 68 років було на момент загибелі. Тобто люди не встигли, не змогли швиденько уйти після того, як вони спалювали це сміття. Тому на цьому я хотів би наголосити, що у нас вроді би як спалювання сміття чи сухої рослинності, але ж призводить до таких наслідків величезних, як загибель людей. Це найцінніше, що є в нашій державі. З метою запобігання виникнення цих пожеж головним управлінням постійно проводиться спільно з Національною поліцією, з представниками місцевої пожежної охорони, добровільної пожежної охорони. Величезна робота. На сьогоднішній день нами було відпрацьовано більше 1300 населених пунктів, захопленням більше 33 тисяч осіб. І також були складені протоколи про адміністративну відповідальність. Це 210 протоколів на загальну суму більше 600 тисяч гривень. Але, на жаль, випадки випалювання продовжуються, і зараз осінь, і стійка суха погода, і ми кожного дня бачимо це збільшення пожеж. Тому хотілося б звернутися перше до населення, до людей, до всіх верст населення. Не робіть цього. Всі ви знаєте, це заборонено проводити, а якщо це проводити, це повинно бути спеціально відведені місця, спеціально визначені відстані від будівель споруд.
Тому необхідно обов'язково дотримуватись правил пожежної безпеки. Якщо трошки по складеним протоколам, можу сказати, що у нас за статтею 175 – це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Це у нас складено більше 119 протоколів. Загальні суми, якщо брати, це 1700 до 3400 гривень. Це складає штраф. Також ми застосовували статтю 77. Це порушення вимог пожежної безпеки в лісах. Нами було складено 15 протоколів за цією статтею. Там у нас відповідальність наступна. На громадян від 1500 гривень до 4500. На посадових осіб від 4500 до 15300 гривень. Також складали протоколи за статтею 77.1. Було складено на 76 таких протоколів. Це відповідальність наступна від 3000 гривень до 6000 гривень за порушення. Це випалювання сухої рослинності, залишків поживних. Тому на сьогоднішній день нами і буде далі продовжуватися ця робота. Будемо також відпрацьовувати рейдове відпрацювання населених пунктів. І хочу зазначити, що в цьому році у нас є можливість застосовувати квадрокоптери. Це дає більшу можливість, крім того, по встановленню фактів наявних там, джерел, там, запалювання. Крім цього, там можна робити відеозйомку і в подальшому у нас вже, на жаль, є такі люди, які під час складання протоколів розуміють свою вину, те, що вони наробили, а потім згодом подають до суду на те, що неправильно був складений протокол чи застосована стаття. Тому на сьогоднішній день, благодаря залученню квадрокоптерів, у нас є відеозйомка, яку ми надаємо також до суду для встановлення і підтвердження фактів порушень.